сегодня будет поездка на троллейбусе Богдан, бортовой номер 4369. Новая модель. Вот там показалось, то, что место освободилось, но нет. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Курчатова. Please enter the door. Your next stop is Академіка Курчатова Street. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Вулиця Академіка Курчатова. This is Академіка Курчатова Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – УТОС. Please enter the door. Your next stop is Ukrainian Association of the Blind. Зупинка УТОС. This is Ukrainian Association of the Blind. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шолом Алейхема. Please enter the door. Your next stop is Шолом Алейхема Street. Фонари, наверное, проверяют. Зупинка – вулиця Шолом Алейхема. This is Шолом Алейхема Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Матвіюка. Please enter the door. Your next stop is Микола Матвіюка Street. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Новая модель троллейбуса. Недавно сделали и пустили на 37-й маршрут. Зупинка – вулиця Миколи Матвіюка. This is Миколи Матвіюка Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лісова, Юцева. Please enter the door. Your next stop is Лісова Metro Station.
Зупинка станція метро Лісова, Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київмастранс. Гарного настрою. Final stop Лісова Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day. Да, троллейбуса давно не было, то что тут столько людей сейчас зайдет. Шановні пасажири, троллейбус відправляється в рейс за маршрутом номер 37, станція метро Лісова, вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Торговельно-економічний університет. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passengers, this trolley bus is leaving from Lisuva Metro Station to Miloslavska Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is University of Trade and Economics. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias. Зупинка Торговельно-економічний університет. This is University of Trade and Economics. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Матеюка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Миколи Матеюка Street. Зупинка – вулиця Миколи Матеюка. This is Миколи Матеюка Street. Опа-на. Запіханий тролейбус. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шолом Алейхема. Please enter the doors. Your next stop is Шолом Алейхема Street. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Вулиця Шолом Алейхема. This is Шолом Алейхема Street. Вулиця Шолом Алейхема Street.
Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Волгоградська площа. Please stand clear of the doors. Your next stop is Волгоградська Square. Зупинка – Волгоградська площа. This is Волгоградська Square. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр. Please stand clear of the doors. Your next stop is cinema. Зупинка – кінотеатр. This is cinema. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Мілютенка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Мілютенка Street. Куди б ви не їхали, Київ Цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ Цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи приймати QR-квитки. Зупинка – вулиця Мілютенка. This is Мілютенка Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Братиславська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Братиславська Street. Шановні кияни та гості столиці, для упередження ситуації стрімкого розповсюдження коронавірусу міська влада запровадила жорсткі обмежені заходи. Вони вимушені, але необхідні для збереження здоров'я та життя людей. Прошу вас з розумінням та відповідально ставитись до цього.
та дотримуватись елементарних рекомендацій. Зупинка – вулиця Братиславська. This is Bratislavska Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Крайня. Please enter the doors. Your next stop is Крайня Street. Затриматись справа, послухати та гігієни. Мило і дезінфектори сьогодні наші найкращі друзі. Як тільки почуваєте зле, одразу звертайтесь до сімейного лікаря або на гарячу лінію за телефоном 1583 зі стаціонарного та 044 235-0101 з мобільного телефону. Бережіть себе та будьте здорові. Ваш Віталій Кличко. Зупинка – вулиця Крайня. This is Крайня Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – навчально-науковий інститут номер 2 Національної академії внутрішніх справ. Please enter the doors. Your next stop is Institute number 2 of National Academy of Internal Affairs. Зупинка – навчально-науковий інститут номер 2 Національної академії внутрішніх справ. This is... Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – ринок Троєщина. Please enter the doors. Your next stop is Троєщина Market. Шановні пасажири, з допомогою єдиного електронного квитка можна оплатити проїзд кількох людей. Для цього переконайтеся, що на вашій «Київсмарткард» достатньо поїздок. Піднесіть картку до валідатора та сплатіть за себе. Після цього натисніть на стрілку на екрані та з допомогою клавіш «плюс» або «мінус» оберіть кількість поїздок, які ви плануєте оплатити. Натисніть «Окей» та повторно піднесіть картку до валідатора. Опа, трамвай сломался. Зупинка – ринок Троєщина. This is Троєщина Market. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського. Please enter the doors. Your next stop is Миколи Закревського Street. Забули завантажити для Android та iOS.
Зупинка, вулиця Миколи Закревського. This is Миколи Закревського Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – універсам. Please stand clear of the door. Your next stop is store. Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями – Б, Д та Е. Зупинка «Універсам». This is store. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Флоренція». Please stand clear of the door. Your next stop is Florencia Cinema. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка – кінотеатр «Флоренція». This is Florencia Cinema. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – АТС. Please stand clear of the door. Your next stop is Telephone Exchange. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка АТС. This is Telephone Exchange. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бальзака. Please stand clear of the door. Your next stop is Balzac Street. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Проскочили.
зупинка – вулиця Бальзака. This is Balzaka Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Лаврухіна. Please stand clear of the doors. Your next stop is Миколи Лаврухіна Street. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias. Зупинка – вулиця Миколи Лаврухіна. This is Миколи Лаврухіна Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Радунська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Радунська Street. Зупинка – вулиця Радунська. This is Радунська Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин «Радун». Please enter the doors. Your next stop is «Радун Store». Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка – магазин «Радун». This is «Радун Store». Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Лісківська. Please enter the doors. Your next stop is Лісківська Street. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка – вулиця Лісківська. This is Лісківська Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Будищанська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Будищанська Street.
зупинка – вулиця Будищанська. This is Budichanska Street. Посмотрите, какой пустой тролейбус стал. А до этого был полный. Следующая конечная. Обережно двери зачиняются. Наступна зупинка – вулиця Милославська, кінцева. Please enter the doors. Your next stop is Miloslavska Street. Все, приехали. Зупинка – вулиця Милославська, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Final stop – Miloslavska Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day. Интересно, он тут стоять будет? Или поедет? Посмотрим, давайте его. Т-900-117 модель у него. Заканчиваем поездку.